Відтепер автомобільну Україну з прогресивним автомобільним світом ріднять не лише занесені взимку дороги. Врешті-решт сніг зійде. Великі бренди, знамениті своїми суперкарами, залишаться, причому віднедавна і в Україні. У столиці відкрився перший дилерський центр Aston Martin. Україна – це нова область для нас, яка відзначається особливим типом клієнтів на ринку, що постійно розвивається. Реалізація надзвичайно високих стандартів у роботі з клієнтами з метою досягнення зростання продажів лишається головним пунктом нашого плану щодо розвитку в Європі. Ми раді, що нова команда, яка представляє Україну, приєдналася до нас. Нова команда – це АВТ Британія, що входить до групи АВТ Баварія, яка вже завоювала репутацію сильної та стабільної компанії на українському ринку у преміум-сегменті. Їй Aston Martin і доручає свої цінності, такі як розкіш і довершеність. Таким чином, наша країна стала однією з 19 європейських держав, в яких офіційно представлена марка Aston Martin. А з відкриттям салону Aston Martin Київ, англійський бренд тепер має 132 дилерських центри у 41 країні світу. Дилерський центр розташовано у нещодавно побудованому бізнес-центрі. Для салону відведена площа понад 237 квадратних метрів. Він спеціально спроєктований у впізнаваному стилі Aston Martin. Центр розташований за кілька хвилин ходьби від кращих ресторанів та бутиків столиці і готовий надати послуги з продажу та сервісного обслуговування усіх автомобілів марки. Цікава деталь – мармур до салону привезли з Італії. Емоції від Aston Martin починаються з ексклюзивного інтер'єру дилерського центру і продовжуються за кермом автомобіля мрії. Це емоції, тобто, коли ти наблюдаєш, як цей автомобіль відкривається двері, закривається двері, як прострочені сидіння, тобто, це дійсно емоція. Эмоции также, когда он заводится. Это совершенно потусторонняя эмоция. Эмоция, когда он едет. Втім, головна частина нового салону – це, звісно, самі легендарні автомобілі. Варто зазначити, що всі машини цієї марки створені ще з 1914 року, усе ще на ходу. Але справи днів, що минули давно, залишимо історикам та звернемо увагу на нинішню модельну лінійку, представлену в Україні. Насамперед скажемо про флагмана DBS. У нього під капотом двигун V12 ручного складання та шестиступенева коробка передач. Машина розганяється до 100 км на годину за 4,3 секунди. Максимальна швидкість – 307 км на годину. Саме на такому авто їздив Джеймс Бонд у фільмі «Казино Рояль». А тепер його можуть осідлати вітчизняні супергерої. Далі бачимо легендарний DB9 – перший автомобіль, призначений для складання на фабриці Aston в Гейдоні. На відміну від DBS, DB9 оснащується менш потужним двигуном V12 об'ємом 6 літрів. Максимальна потужність силового агрегату дорівнює 477 кінських сил, розгін до сотні – 4,8 секунди на механічній коробці та 4,5 секунди на АКЗП Touchtronic. Максимальна швидкість при цьому зафіксована на рівні 306 км на годину. Aston Martin, во-первых, это не спорткар. Да, есть V12, конечно, который даже в пресс-листе в Украине представлен исключительно с механической коробкой передач. Это настоящий спорткар. Все остальные – это очень мощные люксовые седаны либо купе. Нужно это понимать. Я думаю, что на самом деле это хороший сигнал для покупателей, потому что, ну, сколько бы ни строили у нас хороших дорог, а хороших достаточно дорог для того, щоб на них їздити на спорткарах, у нас ще не скоро появиться. Куди більш доречно говорити про спортивність у випадку моделей V12 та V8 Vantage. Новий V8 Vantage S ще дебютував недавно, але вже доступний для замовлення, орієнтований на водія. Авто оснащується 4,7-літровим двигуном V8, який розвиває граничну потужність у 430 кінських сил. У поєднанні з новою 7-ступеневою коробкою SportShift 2 вона максимально втягує водія у процес керування. Мотор збільшує динамічність стандартної моделі Vantage на зовсім новий рівень.
Побудований на базі V8 вантаж, V12 вантаж може похвалитися 6-літровим 510-сильним атмосферником. Спеціально розроблена 6-ступенева трансмісія дозволяє розганятися до сотні за 4,2 секунди і розвивати швидкість до 305 км на годину. До цих монстрів швидкісних трас в шоурумі Aston Martin Київ приєдналася й елегантна чотиридверна модель британського бренду Rapid. Вона зовсім нещодавно дебютувала у першій рекламній кампанії Aston Martin, створеній на цифрових технологіях під назвою True Power Should Be Shared. Купити такий автомобіль і посадити за руль друзі або подругу буде дуже тяжело на серце. Чоловік буде хвататися, чоловік буде говорить, не надо, помедленнее, поспокойнее. Ну, все-таки это большая-большая игрушка. Это реализация твоих фантазий. У перший рік АВТ Британія планує продати близько 20 машин Aston Martin різних моделей. Спеціальної адаптації автомобілі проходити не будуть, бо підвіска розрахована на великі навантаження на гоночних треках. Вона має упоратися з українськими дорогами. Ну а на тих, котрі не упораються, чекають на фірмовому сервісі. Міжсервісний інтервал становить 1 рік або 16 тисяч кілометрів пробігу, а норма година коштує лише 70 євро. Дилер підтримуватиме дійсні гарантійні зобов'язання на машини, які вже придбані неофіційно, а таких у нашій країні налічується не менше 35 одиниць. Для нас этот год не столь важен в продаже, как в наведении, так сказать, системного порядка в этом бизнесе. И для меня важно то, чтобы заработал нормально сервис, прежде всего. З пагорба Aston Clinton, який дав назву легендарній у майбутньому марці автомобілів, слава про них спочатку докатилася до України, а тепер і залишилася тут назавжди. Тому що Aston Martin – це довічна цінність, над якою невладний час.